Одна із найпроблемніших ділянок Житомира – територія навколо Житнього ринку. На початку роботи інспекторів з паркування тут виявили чи не найбільше порушень. Перших порушників помічаємо поблизу перехрестя Київської та Небесної Сотні. У 7 метрах від зупинки громадського транспорту припаркувалась вазівка. Водій каже, зупинку не помітив, а зупинився прямо під знаком «Зона парковки». А це що? Це зона парковки, в ту сторону. Де показано, що воно в ту сторону тільки? Що тільки туди? Ну покажіть. Ну, а про зупинку знаєте поруч? До зупинки скільки метрів? Поміряй. За кілька хвилин на це ж місце паркується ще одна автівка. Водій каже, має посвідчення інваліда, а місць для парковки людей з інвалідністю навколо Житнього ринку вкрай мало. Я бачив, бачите, під знаком я став. Ну, я може щось це, так. Да. Я вибачаюсь, я зарепутіну це місце, але... Ну, нема де поставити людини з інвалідністю, мені довго ходити, мені трошки важко. Можу посвідчення показати, якщо вам треба. Дивіться, виходить якесь порушення прав інвалідності. Одненьке місце, да, і те зайняте людьми, які можуть собі спокійно пройти. За період роботи інспекторів з паркування кількість порушень правил парковки на території Житнього ринку зменшилась майже вдвічі. Нині порушення стали поодинокими, а не масовими. Вулиця Лятошинського, одна сторона, по одну сторону стоїть заборонюючий знак «Зупинка заборонена». Практично поодинокі випадки трапляються, що водії порушують правила. А взагалі так, права сторона вільна від паркування. З початку року інспектори наклали штрафів за порушення правил парковки на суму майже 1 мільйон 600 тисяч гривень. Із загальної кількості складених постанов у суді успішно оскаржили один штраф. З початку нашої роботи зафіксовано близько 16 тисяч порушників. На даний час близько 20 справ перебуває на розгляді в суді. З них по 5 рішенням прийнято рішення по 5 справам. Одна справа не на нашу користь. Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.